Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні у нас завдання снабження перекростка. Нажимаємо кнопку прийняти. Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту. І от у нас ця зона. Ось ця. Нам в цю зону потрібно бігти для того, щоб виконати це завдання. Друзі, і коли я вже буду на місці, я вам зразу розповім, що потрібно там зробити. Друзі, дивіться, відкриваємо карту. Як ви бачите, ми вже в цій зоні забігаємо. Примірно орієнтир беремо з по місцевості. Тобто, от біля такого великого дерева, і от тут таке є, виходить, коріння великі. Друзі, от біжимо сюди. І ось тут, бачите, є отакі ящики. От це одного з ящиків, нажимаємо правою кнопкою, і після цього ми забираємо ці припаси. Друзі, відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно повернутися. Нам потрібно повернутися в перекрестя, до того самого NPC, віддати йому ці припаси, які ми тільки що роздобули. І після цього ми можемо закінчити це завдання. Друзі, все, продовжимо вже, коли я буду в селище перекрестя, і ви також. Друзі, забігли ми вже в селище, біжимо до цього NPC, в якого ми маємо закінчити це завдання. Він нас вже очікує, як бачите. Підходимо до нього, друзі. Вбираємо наше завдання снабження перекростка. Нажимаємо кнопку продовжити, віддаємо йому цю сундук, цей припаси. Нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, завдання ми виконали. Друзі, всім я дякую, що ви переглянули це відео. Всім гарного настрою, всім пока.